Час новин на телеканалі ТВ4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. В одному із вишів Тернополя розгорівся скандал. Студенти звинувачують викладача у сексистських наративах. За словами молоді, на дисципліні педагогіка, підготовка молоді до сімейного життя, освітянин розповідав про те, що дівчата часто самі провокують зґвалтування, а ще про те, що жіноча логіка непередбачувана. Такі тези обурили студентів, і вони розповіли про це у соціальних мережах, і їх користувачів це теж неабияк сколихнуло. Чим небезпечні сексистські наративи та як у навчальному закладі відреагували на звернення молоді, з'ясовував наш Назарій Голуб. Дівчата часто самі провокують зґвалтування, а жіноча логіка непередбачувана та заснована на натяках. Про це на своїх парах розповідає викладач та екс-ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Володимир Кравець. Студенти вважають це сексистські наративи, яким не місце на парах у 21 столітті. Найбільше обурили старі стереотипи про існування чоловічої та жіночої логіки, як нам відомо з філософії, ні чоловічої, ні жіночої логіки не існує. Та більше про зґвалтування, що в цьому винна жертва, і про те, що чоловіки тварини, а жінкам робота жінок – це народжувати дітей. Студентка розповідає, на парі педагогіка, підготовка молоді до сімейного життя разом із одногрупниками зробили зауваження викладачеві, але він відповів, що це його власна думка. Однак, за словами влади, свої тлумачення викладач поширював і у самій навчальній програмі та презентаціях. Ось, власне, фото, які зробили студенти на лекції. Ці та інші слайди розлетілися інтернетом і набули розголосу в медіапросторі. Тому студенти та адміністрація університету зустрілись, щоб це обговорити. Там була дівчинка з факультету психології, і вона це пояснювала, як я можу людині, яка пережила зґвалтування, пояснювати, що винна в цьому вона. На що це відповіли? Ну, це його власна думка, викладач має вважати і так, як хоче. Микола Япченко – гендерний експерт. Чоловік розповідає, наративи щодо того, як має одягатися і поводитися жінка, є сексистськими. І здивований, що нині їх поширюють у навчальних закладах України. Те, що жінка вдягнулася так, як вона захотіла вдягнутися, і чи вона там вийшла на вулицю в темний час доби, це не жодним чином не може бути виправданням зґвалтування, тому що давно говорять, що потрібно не дівчат вчити, де вони повинні ходити і як вдягатися, а треба хлопців вчити не гвалтувати. Експерт переконаний, що такі вислови небезпечні тим, що у випадку, коли жінка і справді стає жертвою насильника, то буде звинувачувати у всьому себе, а отже не звертатиметься за допомогою. Особливо небезпечно, коли такі речі намагаються викладати в педагогічному вузі. Тобто, фактично, викладач сподівався, що він свою якусь таку філософію нав'яже майбутнім педагогам, і ті підуть вчити дітей далі. Мені здається, ні. В жодному разі потрібно такі речі припиняти. Наша редакція вирішила запитати у самого викладача Володимира Кравця про ситуацію, яка склалася навколо змісту його лекцій. На жаль, на дзвінки пан Володимир не відповів. Проте раніше викладач дав коментар інтернет-телеканалу «Громадське». Виданню він заявив, що ніколи не ображав жінок, а уривки з його лекцій, які викликали обурення студентів, вирвані з контексту. Також він додав, що готовий попросити вибачення, однак поки що не знає, за що. Водночас адміністрації Тернопільського національного педагогічного університету кажуть, з усних звернень студентів створили експертну групу, яка має вивчити зміст предмету. Наразі викладання цього курсу в навчальному закладі призупинили. Депутати Тернопільської міської ради зібралися на першу в новому році сесію. Традиційно її розпочали із присвоєння звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно ще 18 військовослужбовцям. На першому у новому році засіданні депутати розглянули 132 питання. Серед них – звіти старост Тернопільської територіальної громади, керівників патрульної та національної поліції, виконавчих органів про реалізацію програм за 2023 рік та звіти про виконання проєктів громадського бюджету за 2022 рік. Зокрема, сьогодні мали можливість заслухати інформацію про виконання програм захисту населення від надзвичайної ситуації, програми розвитку освіти, програми виконання рішень про стягнення коштів з виконавчих органів, програми охорони навколишнього природнього середовища, програми розвитку пластового руху на території Тернопільської громади, програми підтримки сім'ї і розвитку молодіжної політики,
програму розвитку пасажирського транспорту, програму розвитку культури і мистецтв Тернопільської громади, програму мобілізації зусиль і Державної міграційної служби, а також програму забезпечення обороноздатності військових формувань. Ці програми закінчили свою діяльність у 2023 році. Сьогодні депутати отримали звіт про їхнє фактичне виконання. Також на засіданні депутати внесли зміни до бюджету Тернопільської громади на 2024 рік. Його збільшили на 19 мільйонів гривень. Таку суму міська рада отримала від міжнародних партнерів. Ці кошти спрямують на підтримку малого бізнесу, створення спеціального центру підтримки і розвитку підприємства у громаді. У Тернополі відкрили інклюзивний центр для дітей та молоді. У ньому надаватимуть безкоштовну психологічну, логопедичну та фізичну терапію, а також соціальну адаптацію людям з інвалідністю. Основну допомогу фахівці спрямують на те, щоб допомогти людям з інвалідністю набути життєві навички, які доступні нам всім. Інклюзивний центр для дітей та молоді з'явився у Тернополі. У ньому надаватимуть психологічну, логопедичну та фізичну терапію, а також соціальну адаптацію людям з інвалідністю. Відкриття простору відбулося за підтримки Caritas Austria. Раніше таку допомогу надавали місцевим жителям, а тепер і внутрішньо переміщеним особам. Ми хочемо запровадити ряд курсів, так, для ВПО віком від 15 років, для молоді 18+, по професійній адаптації, щоб вони могли визначитися, чим вони хочуть займатися в тому житті, яка професія їм підійде, знайти свій життєвий шлях. І це є дійсно дуже важливим, тому що людина буде мати комплексну допомогу, так, в різних сферах. Соціальні працівники, які проводять майстер-класи по кулінарії, по пересуванню містом, громадським транспортом. Ольга Ліщук – переселенка з Нової Каховки. Інклюзивний центр жінка планує відвідувати разом зі своїм сином. Тут хлопець працюватиме з відповідними фахівцями та, що найголовніше, спілкуватиметься з однолітками. Навіть таке просте чаювання чи там набуття навичок в побуті – це дуже корисно і важливо. Бо такі діти завжди, вони, в першу чергу, їм дуже важко познайомитися і мати друзів. В першу чергу для нас важливо спілкування. В центрі працюватимуть соціальні працівники, логопед, психолог та фізичний терапевт. Послуги, які вони надаватимуть, будуть безкоштовні. Простір для дітей та молоді з інвалідністю охоплюватиме майже всі вікові категорії, які потребуватимуть допомоги, каже отець Роман Загородний. Цей простір, він знаходиться в стінах колишнього монастиря при парафії Успіння Пресвятої Богородиці. Тут свого часу довгі роки проживали ці монахи, ці редемптористи. Так, але оскільки цей монастир практично було передано під юрисдикцію нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, якраз відбувається зараз цей процес передачі, по суті, і ми вирішили, щоб ці стіни не пустували, щоб вони навпаки приносили користь і надалі. Також в інклюзивному центрі для дітей та молоді планують проводити консультації для батьків осіб з інвалідністю. Якщо ви хочете записатися на заняття зі спеціалістами, телефонуйте на гарячу лінію Caritas у Тернопіль 068 949 29 49. Укрпошта випустила нову марку, присвячену своїм працівникам. Укрпошта традиційно вшановує різних визначних постатей та сучасних героїв, буквально віддзеркалює дух часу, реагуючи на всі важливі події. І от до свого 30-річчя видала поштовий випуск «Укрпошта завжди поруч з вами» в серії «Героїчні професії». Тираж блоку – 200 тисяч примірників. Художник поштового блоку – листівки, художних конвертів та штемпеля – перший день Віктор Грудаков, авторка спеціального поштового штемпеля Оксана Шуклінова. Юні благодійники. Учні 4-го Б-класу Тернопільської ЗОШ номер 5 долучилися до збору коштів на човен для українських військових. Про це на своїй фейсбук-сторінці розповіла волонтерка Ольга Караванська. Діти організували у класі піжамну вечірку, на якій зібрали 2600 гривень. Класна керівниця Світлана Стасишин часто підтримує волонтерські ініціативи та долучає до них як учнів, так і вчителів. Ці діти чітко розуміють, кому ми завдячуємо своїм спокоєм, можливістю вчитися, спати в теплих домівках і здійснювати мрії, коментує Ольга Караванська та наголошує. Патріотичне виховання у школі та сім'ї є невід'ємним фактором свідомої нації.
2 лютого за новим церковним календарем в Україні святкуємо Стрітення Господнє. Слово «стрітення» в перекладі зі старослов'янської мови – зустріч. Це означає, що в цей час відбувається зустріч старого і нового заповіту. Стародавній світ зустрічався з християнством. Але в простонароді у цей день зима зустрічається з весною, і кожна з них бореться за своє правління. Іде сніг, весна буде дощовою і довгою. Розгулявся сильний вітер, буде врожай фруктів, а якщо погода спокійна, вродить льон. Існує навіть приказка про погоду цього дня. На стрітення сонце на літо, зима на мороз. Але починаючи зі стрітення, зима все одно йде на спад, весна все ж навпаки набирає свого оберту. Нехай тепло буде і на дворі, і у ваших родинах. Бережіть одне одного. Гарного вечора.